З 9 депутатів, які входять до складу профільної комісії, на полігон приїхали двоє – Олексій Лепішев та Олександр Гусєв. Приїхав і тимчасово відсторонений від виконання обов'язків директор комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Андрій Цизін. Він говорить про необхідність посилити охорону об'єкта. Зараз 38 гектарів охороняє четверо людей. На сьогоднішній день фірма озвучила 7 тисяч в день, 6 чоловік – це не ванізована охорона. На сьогоднішній день, якщо ми вміємо считати, це буде 2,7 мільйона в год. Це тільки на охорону, фізичну охорону полігону, не ванізованим підприємством з ліцензією. От така, от такий розклад. 6 чоловік на 40 гектарів землі. 2,7 мільйона в год. Ну, тоді, якщо налоги посчитати, це приблизительно все. Во-первых, надо помещение, чтобы люди где-то находились. Надо покупать какие-то вагончики или строить какое-то помещение охраны. Осветить надо забор, ну, периметр полигона. Это 2,5 километра забора, это около 200 столбов, светильники, кабель 2,5 километра. Это тоже, я думаю, что сумма будет, чтобы люди эффективно охраняли, он должен быть... освещен, правильно? Освіті... 20 это будет? Я не знаю, это надо считать, это мы не можем это просчитать. Андрій Цизін пропонує звести сортувальну лінію для сміття. Установка сортировочной линии вот за нами, вот здесь, вот, которая будет усиленно как бы охраняться, для того, чтобы ее также и осветить. Это более минимальные средства, которые можно затратить городу. И, естественно, когда будет перебрано вторсырье, элементы, которые проникают на уже как бы да, будет какое-то время, может быть, но у них уже не будет необходимости туда проникать, потому что все будет отобрано здесь. Олексій Лепішев говорить, завтра, 7 травня, на засіданні комісії її члени розглядатимуть можливість посилити заходи безпеки на полігоні. Було прийнято рішення. Прийнято рішення недопущення на територію сторонніх осіб, контроль, збільшення освітлювальних приладів, збільшення постів охорони. Також відеоспостереження з подальшою можливістю трансляції в онлайн. Крім цього, розробка найближчим часом і можливість фінансування лінії твердих побутових відходів. Зараз, я думаю, ми будемо переглядати наші проекти, які є. Можливо, ми деякі в цьому році не зможемо реалізувати. Може, ми звідти направимо гроші на придбання цієї лінії і установки її тут. Нагадаємо, 1 травня до поліції надійшло повідомлення про те, що назвали з четвердих побутових відходів сміттям привалило 9-річну дитину. Це сталося, коли хлопчик разом з матір'ю перебирав відходи. Дитину намагалися реанімувати, але хлопець помер у лікарні. За словами головного інженера комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліба Власова, безхатченки утворили на полігоні імпровізоване містечко, де живуть та збирають сміття з метою подальшої реалізації. Вони ж, за словами працівників комунального підприємства «Миколаївкомунтранс», псують паркан, яким огорожений полігон. Його встановили у 2016 році, вартість робіт склала 3 мільйони гривень. Тепер представники міської влади вирішують, як закрити полігон від сторонніх людей. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.